Чи ефективний механізм безпекових гарантій? Поговоримо з Андреасом Умландом, аналітиком Стокгольмського центру досліджень Східної Європи. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андреасе, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, дякую за запрошення. Пане Андреасе, от власне вчора одразу дві важливі події відбулися за участю Володимира Зеленського. Україна підписала спочатку з Німеччиною, а потім із Францією безпекові угоди. Як ви оцінюєте такий крок наших партнерів? Зараз я думаю, що це найкраще, що Україна може отримати від західних партнерів, тому що якщо подивитися, які зараз проблеми у Швеції за вступом в НАТО, то, на жаль, треба виходити з того, що скоро не буде вступ України в НАТО. І ці угоди, вони якраз і так і зроблені, щоб в цей час, коли Україна ще не буде членом НАТО, вона отримала найбільша можлива допомога військова, і не тільки військова допомога від західних країн. І те, що зараз вже підписані такі угоди з найбільшими європейськими державами, з Великобританії, Німеччини і Франції, це важливо. І теж це дуже великі угоди. Там просто потрібно часу, щоб все це прочитати. Там дуже детально про все говориться. І це зовсім інша справа, ніж Будапештський меморандум 94-го року. Це була тільки півсторинки, і там, ну, скажімо, Великобританія, вона просто казала про те, що вона не буде нападати на Україну. А тут вже ця угода зараз з Великобританії, теж з Німеччиною і Францією, вони дуже великі і важливі. Це ще не означає, що ці країни будуть брати пряму участь в війні. Це не військовий альянс в повному сенсі, але це майже щось подібне на вступ в НАТО. Ви ще не згадали Канаду, і це вже виходить 4 країни з Великої Сімки, які от підписали з нами безпекові такі гарантії. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, як це підписання підсилить нашу військову спроможність? Ну, там вже і є короткострокові і довгострокові плани. І Німеччина, і Франція, вони зараз заявили теж нові пакети, які вже зараз будуть передаватися Україні, там зброя. І там теж йдеться там на 10 років про довгострокову співпрацю. В британсько-українській угоді теж говориться про столітню дружбу між Україною і Великобританією. Ну, це, я думаю, це кожен рік будуть нові рішення, як ця допомога буде імплементувати. Ну, і воно не тільки стосується військових справ, там теж дуже ретельно описано, яка буде не військова допомога, фінансова, технічна, там стосовно промисловості, екологічних справ і так далі. Це, ну, цікаві угоди, їх варто прочитати. Пане Андреасе, от Володимир Зеленський висловив сподівання, що підписання безпекових гарантій розблокує фінансову підтримку від США. Чи матиме це вплив на конгресменів? Як ви вважаєте? Важко казати. Мені здається, вся ця проблема в США – це внутрішня американська проблема. Там просто Україна попала ось в таку ситуацію, що ця допомога для України, вона стала частину внутрішнього тора, і там йдеться про південний кордон США з Мексико, і чомусь допомога для України зараз зобов'язана з цим, і я боюсь, що це такі внутрішні справи, і то, що там відбувається в Європі, ну, не дуже цікаво для цих американських політиків, але з іншого боку, це такий аргумент теж про те, що
Європейці вони виконують свої зобов'язання, вони роблять там свою частину цієї допомоги. Ну, це, звичайно, допомагає Байдену і теж республіканцям, які хочуть підтримувати Україну в дискусії, в внутрішній дискусії в Америці. Сьогодні вся увага всього світу прикута до Мюнхенської безпекової конференції, на якій вже виступив і наш президент Володимир Зеленський. А які от очікуємо ми результати від цієї зустрічі? Ну, як правило, там немає такі зустрічі, такі конференції, вони не мають конкретних таких результатів. Що мені радує, це те, що все ж Україна залишається головній темі цієї конференції. Там просто за останній рік там багато інших справ було в світі, і було, мабуть, я боявся, що будуть просто найважливіші теми будуть інші, не Україна, або Україна буде тільки одна з декілька проблем. Але зараз так, у мене таке враження, що все ж Україна залишається головнішою темою цієї конференції, і тому, ну, це скоріше позитивний сигнал, хоч зараз, як ми знаємо, є конкретні проблеми з постачанням ось, скажімо, снарядів для артилерії, і це, ну, це ця конференція це теж не може вирішити. Це скоріше стратегічна зустріч. Якщо згадати минулий рік, то минулого року Володимир Зеленський відкривав своїм виступом безпекову конференцію в Мюнхені, але це була трансляція. Цьогоріч наш президент особисто відвідує конференцію. Наскільки це має вплинути на присутніх? Так, це добре, звичайно, і це теж, мабуть, і фактор того, що знову Україна стала головнішою темою цієї конференції. Ну, і те, що одночасно відбувалися ці підписання угод з Німеччини і Франції, це теж, звичайно, впливає теж на дискусію в Мюнхені. І взагалі я би сказав, що це дуже успішні для України були вже дні, і ну, вони поки що не вирішають ось ці найбільш конкретні зараз актуальні проблеми, але це, ну, це не стільки проблема політичної волі, а спроможності, скоріше, що стосується цих снарядів і постачання, ось особливо для артилерії, те, що потрібне. Я б ще відзначив той факт, що цьогоріч на конференції присутні багато країн глобального півдня. Чи означає це, що ці країни більше не розглядають Росію як стратегічного партнера, а більше схиляються до цивілізованого Заходу? Ну, я думаю, там треба дивитися на кожну країну окремо. Там є деякі південні країни, які відносно добре ставляться до України і підтримують навіть. Але є з іншого боку і країни, які під впливом російських наративів і які там ще для яких там важливі якісь там радянські ще традиції, і вони вважають, що це треба зараз продовжувати з сьогоднішньої Російської Федерації. Тобто там різні, дуже різні є підходи, але звичайно добре, що ці країни вони туди приїхали. Ну і тут, я думаю, найбільша проблема, що ці країни мало знають про Україну, про цю війну, про природу цієї агресії Росії, і вони часто це бачать в зовсім іншому, в іншій перспективі, і чомусь не бачать, скажімо, що це подібно тому, що інші імперії раніше робили зі своїми колоніями в інші часи. Тобто тут ще треба і України, і Заходу багато працювати з цими країнами.
Дякую вам дуже, пане Андрею, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Андреа Сумланд, аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи.